А скільки знаходиться місто Чернігів від міста Києва, і які тут транспортне сполучення, всі знають. Так от, щоб ви розуміли, в момент, це ж анексія Крима, це не був фрагмент, це була ціла операція. І прикордонники нам доповідали, що по їхній інформації, ота танкова та батальйонна тактична група, це 50 танків і біля 200 БМП БТРів, отримала команду при підтримці отої авіації, про яку нам говорили, да, іти на Київ. Щоб було зрозуміло, це 3-3,5 години. Паралельно ми підняли 72-гу бригаду місто Білоцерків, просто проінформую, по бойовій тривозі 90% техніки не покинуло парки. Ну, щоб ще було зрозуміло, що не так воно все лінійно, знаєте, що можна. 90% не завелись фізично, не було акумуляторів. У нас є чітка інформація, що уже влітку 13-го року, я хочу заявити, влітку 13-го року Путін в вузькому кругу розказував про те, що оці 10 областей – це їх, а все інше його не цікавить. От щоб було зрозуміло, ще Янукович відчував себе дуже навіть впевнено, а Путін уже рухався в цьому напрямку. Це то, що я вам говорю, повірте мені, це не якась псевдосенсація, про це знають розвідки інших країн.